зараз виконуємо інженерну розвідку. Як завжди, дотримую заходи безпеки, дистанцію і тому подібне. На завдання приступити. Група із 5 саперів перевіряє дорогу, заїзди та майбутню вогневу позицію артилеристів. Нині роботу ускладнює висока трава, розповідає старший сапер групи із псевдо-чорний. Найчастіше близько біля доріг ми знаходимо протитанкові міни в основному. А так в посадках буває дуже багато чого різного. І розтяжки, і протипіхотні міни, і міни направленої дії, міни кругового ураження. Інколи буває, знаходимо якісь боєприпаси, які там прилетіли, але не взорвались з-за якогось фактору. Кругом їхніх позицій все заміново. Часто навіть буває, що вони на своїх позиціях, де сиділи, теж заміновували все. Перед тим, як втекти звідси. Ця міна марки ТМ-62 П-3. Ця міна повністю пластикова, підривник в неї теж пластиковий, тому металошукачі погано на неї реагують. Тобто, якщо вона закопана добре, її можна сплутати просто з осколками. Знайдені та зібрані на кількох ділянках вибухонебезпечні пристрої готують до контрольованого підриву. Адже в подальшому їх використовувати небезпечно, говорить сапер Костянтин. Це конденсаторна підривна машинка КПМ-1А. Зараз будемо робити контрольований підрив. Приблизно секунд 10 ми заводимо її. Тут у нас 1500 вольт конденсаторна машинка, 30 мікрофарад. Робота саперів стає дедалі важчою, розповідає військовослужбовець Мирослав. Вони не дотримуються ніяких норм, які були прописані по будь-яким документам. Тобто використання дуже багато пасток, використання нестандартних, нетипових, а в більшій частині і саморобних вибухових пристроїв, це дуже ускладняє роботу сапера, оскільки те, що написано, перепустимо в книжці, це ми вивчали, це ми знаємо, як з ним працювати. А те, що роблять вони, це для нас загадка. Тому нам доводиться виходити з того, що є. На зачищену від вибухонебезпечних предметів територію заходить гарматний підрозділ 406-ї окремої артилерійської бригади. Перевіряють нову вогневу позицію та розгортають гармату. Після розгортання артилерійської системи «Гіацинт» командир гармати із псевдоклім говорить, вогнева позиція добре підходить підрозділу для роботи. Ми перед займанням позиції приїжджаємо, дивимося, чи нас все підходить для нашої роботи, чи нас все влаштовує. Потім, собственно, займаємо вогневу і працюємо вже. І командні пункти, вони в шоці, все горить, то я думаю, це добрий настрій для нас. Після перевірки нової вогнової позиції розрахунок згортається. Повернуться сюди, коли отримують нове бойове завдання. Валентина Гурова, Суспільне новини.